Минуло ледь більше року від утворення територіального управління Служби судової охорони у місті над Бугом. В грудні 2019-го перші півсотні співробітників присягнули на вірність українському народу. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України. За рік армія охоронців правосуддя сягнула 200 осіб. Це хлопці та дівчата, до обов'язків яких входить забезпечення пропускного режиму та громадського порядку у залі засідань, а також охорона судів. Ви є на передній частині боротьби, тому що ви перші зустрічаєте відвідувачів, які приходять до суду і є, як кажуть, в першу чергу контактними особами. Рік без перебільшення став випробуванням на міцність для територіального управління. Пандемія внесла свої корективи у роботу. Так було в усій країні. Проте судові охоронці таки спромоглися взяти більшу половину суддів під своє надійне крило. Із 24 храмів Феміди пильнують уже 18. Усі працівники, які несуть службу безпосередньо у судових установах, користуються авторитетом керівництва суду, суддів та інших працівників суду. У році, що минає, охоронці Феміди не допустили пронесення до судів понад півсотні заборонених предметів, а це ножі, газові балончики та пістолети. Загалом, упродовж року судові спецпризначенці забезпечили порядок на 200 судових засіданнях під час розгляду резонансних справ. Я дуже задоволений вашою працею. Мені є з чим порівняти. Був Грифон, потім судова охорона. На великому рівні вас несеться служба. Я вам тільки можу подякувати в цьому. На час новорічних та різдвяних свят служба судової охорони не втрачатиме пильності і переходить на посилений варіант несення служби. У готовність будуть приведені резерви із належним екіпіруванням для оперативного посилення охорони судів. Вікторія Паламар, новини міста.